Добрий день. Доброго дня. А це тут можна зайти сюди? Можна, зараз я проведу гостей і буду вас зустрічати. Дякую. Дякую, ми приїдемо. До встречі. Садиба, Поліська хата. А можна тут знімати? Можна. Все, що хочете, можна. Дякую. Знімати і кричати, ми все дозволяємо. Все щасливо вам. Щасливенько вам, до зустрічі. Боже, як гарно. Ховайтеся в тіньоті. Ай, Бузі, курчатка, дивись, мамо. Диви, галашейки. А де у вас тут озеро? Галашейка. Ви їхали через Кузіївку, через Новогорицьке, куди їхали? Це нам туди вперед? Ще? Так. Угу. Вниз, так? Вниз. Ми повернули сюди наліво. Так, ми вниз хочемо. Вниз, там буде мост. Через той мост переїжджаєте. Потім буде кар'єр, там така велика-велика куча щебенки. Угу. Перед тим кар'єром буде вправо вуличка така, ну, дорога лісова. Вправо. Там кар'єр. Високий камінь називається, так? Не знаєте? Ну, по карті так показує. Його називають, його так я не скажу. Але купаються там люди? Там нема, де машина встати. О! Ну, все одно, ми були на Коростишів, там теж нема де стати. Ми вирішили щось друге подивитися інше. Ну, пече спека, правильно. Ну так, всі ж купаються. Нагріється вода, тоді вечором ще побухтаєтеся. Ну так. Господині хати немає вдома, вона зараз в Рядженні. Угу. Я її мама. Угу. Вона сама вчитель образотворчого мистецтва і художниця. І от вони одного разу з художниками приїхали в це село малювати. Їй дуже сподобалось це село, і вона захотіла купити хату стару іменно під соломою для того, щоб привозити сюди дітей, щоб діти малювали цю хатинку. Але таких хатів зараз, каже, днем з огнем не знайдеш, тому що всіх хати вже під бляхами, під шифером, а таких хат під соломою немає. Але отут дві хати було, оцю і цю. Дві сусідочки, дві подружки. Ну, ця хата була хороша, там десь підремонтувати, підкрити, підбілити, підкрасити, і в ній можна було жити. А ця хата була зруйнована. Ну, як зруйнована? Солома вся згнила, впала на потолок. Потолок з годами теж перегнив, і та глина соломою впала всередину в хату. І заходиш, було видно небо. І виходить, що криші не було, а тут бур'ян, кропива, бузина. Отут така мода була, около стіна від дороги садити сливочки. А зараз алеча більша, ніж ті сливочки. Угу. Ну, тут бабушка каже, що ці сливи називаються терен. О, так, кажу, так. Такі пісні, кажуть, співали. Синенькі такі, да, і терпкі. Да. Угу. І вони, понімаєте, тут засіяли вже все, тому що ніхто ж не збирає їх. І тут був хащ, ліс, угу. Непрогадімий ліс був. Але вона, значить, позвонила до тих наслідників, і вони, значить, сказали, да, ми продаємо і таку суму, щоб собі в Києві або у Фастові купити квартиру. Але таких бажаючих не знайшлося, і от вона таки зараз має вигляд. Бузина там росте, бур'ян там росте, воно все завалено. І ну, що дерево... так, не собі, не людям. Да. А чому насліднику хати позвонила, він живе в Одесі, а ті живуть під Житомиром. Угу. І він подумав і каже, бери цю хату, що хочеш з нею робити. І ми почали її відроджувати. Відроджували ми її років 5 чи 6. Чого? Я на роботі була, дочка на роботі. А субота, неділя, таки приїдеш, знаєте, як його. Людей не знаєш, до кого звернутися теж не знаєш. Ми мали чужих приїтелів. І так помаленьку ми 5 чи 6 років її відроджували. Тепер підемо до хати, подивимося. Але дочка каже, це приклад щедрості і жадності. Угу. Щоб купили хтось хату, чи вони купили ми ту, чи ми вже дві брати хати з'єднали, зробили одне таке музей. Але вони їхати не хочуть сюди. Не Ні собі, ні людям. Так, да, да. Тому ми забрали їхню територію угу. І поки доглядаємо її тут,
Угу. От, вивезли з їхньої території. У нас і такі люди свалку зробили. І тут ми 5 камазів того мусора повивозили, тут повикопували, повикорчовували, травичку посіяли, тепер доглядаємо. А вони кажуть, то ви нам платіть за те, що ми пользуємося городом і оце все те саме. А дочка каже, хорошо, я вам заплачу, але чогось, каже, люди просять. І теж хочуть платити, щоб тільки хтось доглядав. А ви хочете, щоб ми вам все поробили, де ще вам гроші платили? Ну, то таке. Ну, такі. От така, такі в нас люди бувають. Бувають нормальні, да. Бувають такі собі. Ви як відкриваєте? Да. Так, як вдома в нас був ключ такий. Угу. Буде мішати. Прохолодно. Ой, як тут прохолодно. А як пахне. Ще я буду тут жити. Боже, як діти кажуть, воняє. Ви ні, кажуть, ми любимо. Пахне. Діти кажуть, фу, тут заходять в хату, такий запах саджі. А мені подобається, наче додому повернулися. Хата. Да, да. Хлопці, але цікаво. Хлопці, пригинайте голови, угу. Бо в ці двері заходили, кланялись хатинки, а в ці двері заходили, кланялися образам. Боже, як класно. Ну, я такого ансамбля не бачила ще. Ні, а я теж не бачила. Ніколи. Поди ще похвалити. Ні. Ну, отакого нема, оцього нема. О, грубо отак було посеред хати. Ну, цікаво. Ніколи, а, ніде не бачила. Не може бути, бо хата дерев'яна, щоб не було пожара. Це раз. А по-друге, 4 стіни опалюються і тепло. Так, дуже цікаво. Так, цікаво. Я такого теж не бачила. Я не бачила такого. Недавно приїжджали до нас теж люди, ага. Хто сказав, що в них це, оце тепле стає. То в них теж так само піч, тільки в нас тут так от, а в них розвернута. Цікаво така. Стояла, стоїть піч. Ну, це ж різниці немає. Да, так, ну, так, бачиш, а можна було отак продлити, такою зробити туди захід. І друга кімнатка, а так бачиш. Так це було б дуже вже там спекотно в тій маленькій кімнатці. Та ні, туди і дров не докинеш. Ну так. Цікаво. Вона ж має якийсь розмір мати, ця грубка. Ну, да. Ага, грубка там. Це можна окремо було її топити? Чи як? Ну, це окремо, зимою, а це їсти готувати. Да, угу. Да. Це зимою як холодно, угу. Ця грубка палиться. Угу. А це їсти вариться і печеться. Угу. І там діти на печі спляють. Да, і діти, угу. О, діти на печі, на печі спати. Ти бачиш, скільки тут? Воно на печі дивиться раз друга. І спиш собі там. Ще на лавці спала. Клас. Ну, тут було 7 діток, тому оця кровать залишилася від цих хазяїв. На портреті хазяї цієї хати. І від хазяїв залишився. А угу. То все придбано, подарено нам по-всякому. То, значить, батьки там спали, а там 6 діток не ляже. Тому від печі десь туди за вікно називався полик. Закопувалося в землю 4 пеньочка, набивалися доски, клали ортопедичний матрас, називається солома. І я там у нас в кроваті солома. То я дітям кажу, їдем покажу ортопедичний матрас. О, так це ж солома! Я кажу, а ви думали, що це насправді ортопедичний матрас? А в нас, бачиш, був тапчан, то називався. Тапчан, а то називався полик. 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 Але таких простиней, дорожок, які ми користуємося, зараз не було. Хтось одіяв. Тому оці такі трапчаки, на них називають дорожки. Їх шивали, і вони були як простинь, і як одіяло. Але такого одіяла було для зими мало. Угу. Тому днем ходили в кожухах, а ночі ними укривалися тими кожухами. А кожухи такі були довгі, аж по землі волочилися. Або нижче колін такі були кожухи. Тому діти частина на печі, частина на полику спала. І так виживали. Але в 21-му році до нас приїжджали ці діти останній раз. Коли буде другий раз, невідомо. Зараз ще кажуть, не час для зустрічі. Але вони приїжджали на 24-й. Ці діти, які тут жили? Так, да, да. Ну, вже частини немає, але ще є. Вже внучка, то внук привезли, знаєте, по-всякому їх. Ну, цей як хазяїн, він найменший, молодший, і він їх завжди об'єднує. Тут, іменно тут збирає. Бо яких є, наприклад,
було 6, ну там зараз їх 4. До кожного поїхати такого нема можливості. Тому він тут організовував їм зустріч. І у 21-му році, на 24 серпня, на День Незалежності, тут була їх зустріч. Зустріч така, як вам сказати, родина. І їм тут дуже тепло. І вони раді сюди їхати, бо тому що тут ще їхні батьки там лежать. І от там, де ви сидите, одна розказує дочка. Угу. Отут була корова, а отут був ткацький станок, я вам покажу, він там на вулиці. Я кажу, я понімаю, ну шестеро, то де ж ви були? А хто, каже, за нас думав? Єстественно, вона пряла, бо їй треба було там чіткала. А корова була, бо тому що морози були такі сильні, що в сараї вона не могла стояти. Вона, звісно, не постійно тут стояла. Ну, да. Вона якийсь там період, може, ну, так, да. Коли на ніч, отилялася, да, може, да. Знаєте, як телятко, чи може там, як там було. Я кажу, подождіть, а корова щось робить? Да, робить. Мама таку його візьме, збере, замиє гарячою водою, і вона далі стоїть. Тому так і була наша. А в тій другій половині що було? Там комора, і зараз комора. А отут степка називається, комора для продуктів. Угу. Там були дерев'яні полочки, на тих полочках, що там треба, банячок якийсь. А тут, я вже кажу, три в одному. Кухня, спальня і вітальня. Тут все, угу, в одному. Але велика кімната. Гарно. Тому тут багатий був хазяїн. Угу. Дерево. Зверніть увагу, потім вийдете, uh-huh, а може ви зараз звернули, гладка стіна. Uh-huh. А в тій хаті – ні, тому що в тій стіні пополам розрізане брівно і забите там зроблено. Uh-huh. Ті волни треба було забивати глиною, а тут немає, тут брус називається, брівно обтесано з чотирьох сторон і поставлено. Однаково гладеньке з тої і з тої сторони. Але це холодна хата. Гарна, хороша. Холодна. Холодна. Ну, зимою холодна. З глини тепліша. Ну, то є грубка. Я ж кажу, що. Вона та велика, а та маленька хата. А тут вона довга, вважається, і широка. Угу. Хазяї, батько її. Її батько служив в царській армії на кораблі на Чорному морі. Говоріть, говоріть. Ні-ні, говоріть. На Чорному морі моряком, да, моряком був. І він приїхав після закінчення служби великою сумою грошей. Ну там ходив, зустрічався, женився, діти пішли. І от де примірно дитячий майданчик, де виїхали, і десь примірно десь таку до половини цієї вулиці він купив собі ту землю. Тут була вся його земля. І от на цій землі він построїв першу цю хату. А за своє життя він таких 4 хати построїв. І ця хата призначалась для старшого сина. Але йому не сподобалась невістка. І він рішив хату оставити для дочки. А дочка ще була подростком. Тому ця хата чекала дочки, поки дочка вийде замуж, виросте, вийде замуж. Аж тоді, після весілля, вони тут поселилися. Тому скільки ці років в цій хаті невідомо, але діти вважають, що десь за більше, ніж 130 років в цій хаті. Ого! Угу. Да. І вона хотіла, значить, за цього Петра вийти замуж, а батьки багаті і хочуть багатих. Угу. Доню, він такий бідний, давай тебе видимо за сина Мельника. Давай за сина Коваля. У-у. Петро або ніхто. Видали за Петра. І після весілля вони тут почали жити. Вони жили тут, але прийшла радянська влада. Та земля, яка була предназначена, забрали. Оце ваше, а це наше. І забрали. І батька забрали. І батько більш не повернувся. Де я знаю. От. Репресірували як враг народу. А що ж він враг народу? Що ж він зробив для поганого для народу? Ну, бо краще жив, да, за народ, який, да, пігуляв. Отак, нічого робити не хотів. Отак і в мене теж батько. Був молодий, йому 25 років було. Він робив на железній дорозі. Це був вже грудень місяць. Йому кажуть, після Нового року ми тебе направляємо в Москву на учобу.
поїдеш. Але він до Нового року не дожив. Приїхав, пішов в клуб, а приходить з клуба, каже, тако посереді стоїть табуреточка. Собирайся. Що ж він зробив? Що він мав їхати на учобу в Москву? Ну що він зробив погано? Нічого. Він теж був враг народу. І от був 10 років. Був 10 років. От так само і цього. І от, значить, цей Петро, там далі він ще працював у других місцях, але в колгосп він пішов працювати на тракторі. Йому було 37 років. Скільки їх було, я не знаю, я не питала, і діти щось так точно не сказали. Він поліз, тобто, на комбайн там поле, а в нього трактор був. І він, той трактор поламався, і він поліз під його ремонтувати. А приходить його напарник п'яний, сідає за руль і їде. А люди кричать, що ти робиш, там Петро. Він здає назад і ще раз його переїхав. Тому вона осталася із те саме, шістю маленькими дітками сама. Вона більше замуж не виходила. І я якби ставлю її в приклад, що не тільки вона одна така була, а кожна українська жінка може бути сильною, мужньою і перебороти все, у тому числі і вона. Було два голода, але в неї дитятко не одне не померло. Вона всіх їх вигодувала, всім дала їм дорогу, і всі, ну, жили, як і всі люди, не хуже. І вона тут осталася одна. Але одного разу прийшла до неї подружка, тут за хатою, така груша, що, мабуть, її посадили тоді, коли построїли хату. Тому що діти кажуть, що от ми пам'ятаємо її такою, от наше дитинство, і такою вона вже була, та хата, тобто груша. То скільки її років тих груші невідомо. Ну, я думаю, що, мабуть, вона посаджена для того, щоб вона захищала солому. Від вітра, бо тут у вас города вітер як дує, то, знаєте, викручує все і солому здуває. То мені кажеться, що вона як для захисту. Тому вона росла і хай росте далі, вона нам не мішає. Я ті ляпалки позбираю, вон зараз якраз вони падають, ці груші. Хороші, ну вони такі, понимаєте, упала і розбилася. От така груша. Ну такі раніше були, зараз вже придумують, прищеплюють різні сорта, а раніше ж не було. Яка була, таку посадили. І тому та хата занедбалася, але завдяки моїй дочці її... Прийшла подружка і що? І вона впала з тієї, полізла нарвати таких зелененьких цих груш. Упала з тієї груші і зламала чи позвоночник, чи ногу. І її діти забрали до себе, і вона більше сюди вже не повернулася, тільки вже у другому вигляді. Да. Тому та хата вже була, знаєте, як нікому не треба. І вона вже занедбала, але завдяки моїй дочці вона відроджена. І тепер люди, діти приїжджають і бачать колись, як жили колись наші пращури. Як їм було тяжко, як вони мучилися, як вони наробляться на тому полі. Як стирали, як гладили. І ви знаєте... Ви знаєте, а ви ні. Ну, я ні. Значить, ні, я знаю ту опраску з жаром. Там в коридорі така дерев'яна бочечка, вона називається жлукто. Туди брали одежу, пересипали шарами шар одежі, шар попілу, тому що стирального порошка не було. А порошок, тобто попіл має властиву щолока. Тому він там як при обремені дає ті грязі відкиснути. Ми ж теж замачуємо, вона там побуде той порошок і все одно ж роз'їдає. Тому так. Але тут води немає, тому що у нас гора. І яка що так там вода є, то вона куди тече? У річку. Тому за нашими городами є глибокий-глибокий яр. І там далеко є джерело. Кажуть, що воно зараз є, але туди зараз ніхто не ходить, тут далеко. А раніше ходили з коромислом і з відром на плечі коромисло і принесли отуди води.
Для чого принести води? Щоб заварити їсти, а стирати вже не можеш. Зимою сніг топили, давали коровам пити, ну і ще для тебе там вже цей сніг топили. А так, щоб їсти, то треба було тільки там тому брати, в цьому джерелі. Тому, якщо замочили те більйо в ті бочечки, в тим жлукту, тому його брали, ну, ждали, поки там вода вистигне, поки там, може, день чи два воно відкисає. Потім його як-небудь перебовтали, викрутили у коробку. Така коробка, може, ви бачили, із дерева зроблена, плетена така, із кори. Так, бачили. Ці коробки в нас використовуються. В них зарахують в ліс за грибами, за ягодами. Які цікаві. Я теж маю таку коробку, але я дрова до печки приношу в ті. Тому, значить, викрутили і ту одежу кинули в ту коробку. І в коробку йдуть на річку. А на річці такий мостик, де хлопці стрибають у воду. Тому на той мостик йшла жінка, незалежно, чи те літо було, чи зима. Значить, на тому мостику вона отакою от праник, а в Полтаві називається прач. Угу. Значить, вибивали ту грязь з тієї сорочки, штанів. І вона була чиста. Там же на річці пополоскали, викрутили п'ять ту саму коробку і принесли додому вже постіране більо. А вішати таких вірьовок, як зараз у нас, не було. Значить, куди вішали більо? На плоті. Що таке плот? Забор. Ви знаєте. Так. Забор. Забор. Із дерева. Ну, лати, може, там були чи плетені, бо пліт клали. Плетений вотик у нас. Тому оце вибивалося цим пряником. Але коли ти сорочка там, чи штани висохли, його ж треба було погладити. Тому така була качалка, на яку накручувались тісно штани, сорочка, що там ви маєте погладити. Тісно, чим сильніше, тим краще воно виглажувалося. Клали на стіл. Це рубель, тому що він рублений. І гладили до тих пір, поки була вже погладжена, то як там треба було? Та воно ж полотняне було, то воно ж... його, щоб вигладити, то я не знаю. Вигладити теж не. Так. Але стирали ж теж не так часто. Як отакі були білі штани, то їх на один день хватає. Кофту утром наділену, вже вечором я її зніму, вже вона грязна. Якусь траву рвала, притулилася, овечки в нас є, овечок поки вивела утром. Не можна. Так. Тому я сумніваюся, що там їх вони один день носили ті штани. А оце ви пам'ятаєте, тому що вже пішла цивілізація. Сюди брали жари, жаринки в печі, закривали. Тут отвори для того, щоб туди поступало повітря. І махали. Це капець. Та я жінка на полі наробилася, прийшла додому, корову подоїла, попорала, всім понаварувала баняки, дітям зварила, а сама ще не їла. Але треба погладити. Тому ще гладила. Кілограмів 10. А руки потім нижче. А я кажу, отут, які треба були, щоб мускули. Так. Та ще жарко погладити, а потім ще саму сорочку треба погладити. Це капець. А потім ще воно сипеться звідти. Так, це жесть. Я пам'ятаю таку праску. А потім вже без жару. О, яка? Легенька, правда? Ні, не легенька. Після такого другого утюга появився в нас третій утюг. У нас його немає, я вам не можу його показати, але він був маленький. Електричний? Ручечку. Ні, з цельного камня. А, який розжарювався в печі? На печі. А, на плиту. Ну, так, на плиті. На і ви взяли, погладили одну руку, опять треба гладити, нагрівати. Нагладили одного, другого рукава, опять треба гладити. Але це вже легше. Легше. Значно легше. Вже, ну. Та не махай. Та не випаде вже жарина. Ну і він не такий важкий. Да. Ну, важкий. А важкий? Ні, легенький. Він менший, маленький. Він же ж маленький. Він маленький був, він же легший був. Як я навчалася в Тернополі в 90-му році,
то нам ми знімали там квартиру, господарі поховали ці всі праски електричні, а дали нам отакі. І ми його гріли на газу гріли, так. Да. Але ж перед тим 30 на гривну газу. Щоб не спалили. Да. Так от треба було на тряпці його. Ну так, так. Або через тряпку пресувати. Через тряпку, обов'язково через тряпку. Mm-hmm. Але ми потім кажемо, тьоті Івановна, чого ж ви нам тої праски не дають? Та то ж електрику воно буде тягнути, а ви ж нам рубель платите. Ми рубель платили за ніч. Mm-hmm. Ну це якби і не дешево було. Ну це не дешево, але це без електрики. Було, це я вже ну, а потім вже четвертий з'явився наш електричний, яким ми пользуємося зараз. Але як не було електрики, була отака лампа, якою лампою використовували на всі, каже, те саме, і днем, і ночу, і коли там треба було, могла тільки така лампа служити. При такій лампі, я не знаю, чи ви, але я точно такі. Ну, до третього класу у нас в селі була. Ще лямпи були, і ще був фонар. Оце фонар. А в нас фонар до корови треба було ходити. Ну так знімався, і йшли до корови. Він так висів, і лампа на столі. Да. А в нас тільки така лампа, і круглий стіл, і нас троє, два брата і я. І пишемо уроки, кажу, мам, мені темно, я так погано бачу. То подвінь до себе лампу. Я її лампа. Та до самого зошита. А хлопці сидять, їм теж не видно. Вони собі. А мама каже, поставте посередині, хай стоїть. Все. І в нас стояла посередині. Ну, ми ж і вишивали, і все робили. Да. До третього класу у нас не було світла в селі. А вже як я була в третьому класі, провели. Колгосп були, було вже світло, колгосп провели, а до нас туди ще кілометр то ще потім провели вже. Як а в нас не було, я вже вчилася. Це вже мені було там 16-17 років, аж тоді таки з'явилося світло. Дуже цікаво. Це вже лукто. Я мішки приготувала. А ти подивись, яка тут цікава штука. Ця. Тут ще льох є, дивися. Да, подивися. Льох є. І комора, бачиш? Ого, яка! Ага. Ого, да, це не бідні люди тут були. То я вам кажу, що те саме, що тут був багатий чоловік. Угу, так цікаво тут. А, і ще ж на гору, туди ж там сіно, все було колись. А гора, це ж таке, що... Ми ж дивились ті хати, що на чорно було, що тут не було полика, а отако все, і де моря не було, і так дим йшов туди. Ого. І тоді не платили. Отакі, оце податок комінне називалось. Комінне. Якщо був комін, то комін не платили. Боже. А якщо самих бідних, не було ж де взяти. Там, наприклад, вдова, то, там чи хто. Туди був комін, то його розбирали. Так. Да. І йшов сюди, в сіни йшов. Дим весь, цього всього не було, ніякі пусто. Хати не були. І воно так по підстриху виходило на вулицю. Так, як так жити? Чекай. Ось цей ліхтар. Йдемо наліво. Наліво. Ой, куди? Курчатка бігає. Як добре було в хаті. Ліна, голошій. Я бачила. Голошийка і курочка, і мама їхня, і маленькі. Голошийки. Ой, як тут добре. Уявляєте, як приїжджають ті діти, як вони тут жили, як їм тут, які вони тут раді. Я питала одного разу, кажу, ви скажіть мені, от ви приїжджаєте, а вона дуже гарно співає. Ми там у бесідці сядемо і знаєте, спочатку поїмо, пообщаємося, а потім вона співає. Оце улики для порівняння сучасного і колишнього. Так, колись такі були. Тут було. Як це називається, папа? Оцей вулик, як називається? Борт. Тут було, значить, досочка, тут ще возик залишився, закривалося. Тут дирочка, вилітали, залітали бджоли. Оце ткацький станок. Ну, так і в мене стояв колі. Бабуля отаких дорожки робила. А, оце таке, так, робить? Так. Це так шпуля, бум, бум. І ногою наступає, ці нитки так переклалися на оборотці. Знов шпуля,
бум, бум, прибила. Це прялка. А це скриня. О, це клас. Класна штука. Колись приїжджали з Дніпра люди, а в них десь наслідство в Чернігівській області. І вони так у того сундука ходили, так ходили, доглядали. Можна, ми його відкриємо. Відкрили. Вони шукають. Оказується, вони шукали тайника. О. Там у тій хаті, де в них там в Чернігові наслідство, то тайник, може там щось в тому тайнику є. Подивилися, нема. Нема. Це бесідка наша. Ага. Годуємо людей. Ага, ага. Ви готуєте ще, так? Да? Гузуєте. Замовляють, так? Да? Вони приїхали з велосипедами, вони намочилися до перекусити, то я їм. Ну, що є, то дала. Нагодували. Може, і ви будете їсти? Я не знаю, а що у вас є? Я рагу робила. Мене там жариться, боже. Уже, мабуть, нема. Дивіка голошейка. Ой, яка курка цікава. Дивіка голошейка. У нас колись теж така була чорна. Красива. О, втікла. Згоріло? Ну все, вже нагодували. Рагу в мене є. Я можу вам рагу, салатика зробити. Ну я не знаю, хочете? Ну не знаю. А ти хочеш? Не ти не хочеш? У нас є яйця, помідори, огірки і картопля. Все є з собою, ми ж на озеро вже тоді. Вже буде. Це кожна українська жінка мала таку посуду. Угу. Донецькі це в нас називалися. Донецькі. Донецькі, корита. Угу. Бачите, а це? Те, що хліб доставати. Так, як це воно? Куцюба. Нас сказали. Ні, куцюба це воно, вірно. Ні, куцюба. Це рогачі. Рогачі. Куцюба загнута. А це як лопата. Це лопата для пересушування зерна. А, я думала хліб доставати з цього. Ні, хліб в хаті з довгою ручкою. А. Для того, щоб можна було. Ну так, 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 а це ж коротка ручка. Ось така, бачите, плетена корзинка? Да, да. Ось така, така, так. Це маслобойка, це ось граблі такі, вони вже без ручки. Угу. Угу, угу. У нас такі були у бабці, похоже. І масляниця в нас називали. Ні, масниця, масниця. Масляниця. Да. Оце ціп. Грибінка. А, це ціпок, так. Да. Зерно молотить. На ньому вичастували коноплі або льон. Угу. А це ціп. Так. Фасолю молотили. Так, і ще що там? І зерно. Жито. І жито, так. Да, фасоль да. Не знаю, а жито. У нас фасоль. Ось мій теж такий. Ох, я пробував ним. Ох, це треба гарно вміти. По спині так гарно отримуєш. Я те саме я ніколи не била, але по спині ще не вийшло. Кожний рік б'ю. Кожний рік. Ну, треба пристосуватися. Там за альтанкою подивитися. Ти ж його так треба, так, якось по кругу, восьмеркою. Угу. Закривається, відкривається. Угу. Я спочатку думала, що це для того, щоб якусь курку, кролика вивезти на базар. Ні. Я вас помилялася. Сюди клали сало, солили. О. І на бантину, там от там чердак його підвішували. Вам треба кусочок, ви собі взяли і пішли. Мішка не залазить і воно зберігається. Як розумно. Так. І ото також, так? Це така сама. Ага, цікава така. А це от називається сажень. Мене питають, криниця, ні, погріб, ні, а що ж таке, сажень. Сюди сажали поросятку. Та, поросятку? Так, да. Закривалося, да? Було корито, воно тут їло. Та ви що? А з тої сторони вигрібалося. І поросятку ми можемо зараз вигодувати 3, 4, 5 годують. А раніше ні. Тому що оце твоє і більше в тебе немає землі. Багато не вигодуєш. Тому кожен хазяїн старався чим більше, ну якби годувати його, щоб, да, щоб на ньому наростало. Тому воно поросятко лежало і їло. Нічого собі. Залишилась така поговорка. Ось наївся під уляжу, щоб зав'язалося сало. Як цікаво. Ніхто не робить. Ні, ніхто. А це ви собі хату построїли? Ні, це син в мене був, і він построїв магазин. Ага, тут магазин був. А потім він
не захотів, жінка не захотіла більше за нього налоги платити. Каже, ти більше тратиш, чим доходу даєш. А що баба буде? Дай їй дешевого масла, бутилку олії дешевої, і що там ще сахара, і буханку хліба. Скільки ще бабі треба? А він приїде туди назад, бензин витратив, і то я не вторгував. Налоги заплати, за цього, за світ заплати, і він закрився. Закрився, і так він стоїть. А де ж ви живете? В хаті. В якій? В цій. На маленькій ліжку я сплю, там під вікном. Ну, тут класно, в цій хаті. Так що робоча хата. І цей. Гойдалка, дивіться, яка. Зимою. На печі зимою спить. А на тут спить. А де чоловік? А дід? Де теж нема. Ясно. Десь працює, їздить. Усякому. Усякому. Добичий. Як гарно зроблено отут. Вікно так зроблено. Дивіться, я теж таку хочу в себе на вулиці. Іна, хочемо таке? Та, це мрія. Дивно. Угу. Дуже гарно. Взагалі так гарно зроблено все. А то у вас що? От бесідка ви бачили, але для нас вона вже маленька була. Угу. Тому ми отам дерев'яну построїли. Угу. Тобто, як приїжджають діти і батьки, то кого менше туди, а більше сюди. Ага. Але було час, що вже Альтан читав, вже маленька бесідка, тому ми у 21-му році построїли вже величезну. Ага. Тут вже проходять ігри дитячі всякі. Угу. От. Ну, як треба комусь. Родини, хрестини. Угу, угу. Я хотіла сказати. Українське весілля вже було. Да. Проходьте. Дуже гарно. Диви, як тут нормально. Диви, яка тут у них бочка. Оце. А в цій бочці що колись було? Кажуть, що навіть вода могла стояти. Та ви що? Але я думаю, що, мабуть, для зберігання якогось яблука. Угу, угу. Може... Ящиків то не було. Але ящики були дерев'яні. Для овочів, може, теж. Ну, коли ті ще дерев'яні ящики були. Зразу таке, з цього соломи склали все. Да. Як, а деякі гарні рушники вишиті. Нам таки треба замовити. На пластик? Наші. Так. Ага. У цьому році хлопець взяв в аренду цій хаті землю. Угу. І любив лавандове поле. Угу. Тут все поле засіяно, засаджено лавандою. Ну, вона ще маленька, а те саме трава росте. Треба полути. От, іди. От ціпи предназначені для цього. Бачите, от. Угу. Ага, ага. А сажати чим? Серпом? Ми оцей бензокосою. Ага. Бензокосою і збирали ці снопи. І пов'язали, і вже там один раз перемолотили. Тепер ось в саду, бачите, приготовили такі рештовочки. Ага. Ми будемо туди його перевозити. Угу. І ще раз тут вже коло хати. Ну, людей наймаєте? Так. Да. А що ми все в сумі? Я ж кажу, дві жінки, що там, ви можете? Та ми не можемо зробити нічого. А у дочки є діти? Нема. Угу. А скільки їй вже років? 50. А вам же тоді скільки, що ви така молода ще? То секрет. 65? 68 вже, так? А де ваші овечки? О, якщо підете, ага. Де? О, там побачите. Ви до тебе ще тати. Ага. Стріляють з луки. І там побачите, вони там в кінці города пасуться. Які є де, що пастися. Ну вони ж лізуть куди треба, куди не треба. Тому вони наказані і в кінці города, куди хочеш туди. А-а-а. Чуєте? А коняка чия? Сусід, а? Коняка чия там стоїть? А сусідська? А ну-ка, зараз подивимося. Подивишся, ці українські жінки ніде не пропадуть. Ото вони, по-моєму, овечки. Вони придумали те, вже вони придумали те, собі там. Ну, що ж. І город, який у вас великий. Трошки приїжджають, чи так, тільки час від часу. Зараз час від часу. А раніше приїжджали.
вже, я скажу, щоб бесідки, да, робили. Построїли, але коронавірус забрав людей, а війна мужа забрала, да? І сина мого забрала. Ой, Боже, співчуваємо вам. Да, вже рік. Ми бачили фотокартку, да, на столі. Це його, це його, а нема? Це син? Нема. На війні? Угу. Вже рік був, 24-го. Ой, Боже, Боже. Бачу, це лиственниця прибита. Ну, барани її. Коростишів заїжджали в цей парк. Там а, воно вони там, ті барани. Я не знаю, сходить до них чи ні. Це з Коростишів нам привезли, а тут ще була одна. Схожу. Я швиденько. Городи тут у них такі ще великі. І де ж ті барани? Ого. Куди побігли? А, воно вони. Вже й на зустріч ідуть. Як цікаво, ми по дорозі заїхали. Просто по карті подивилася, що є цікава локація. Ну, мені сподобалась назва. Ось. І я кажу, давайте заїдемо, глянемо. І неочікувано нам провели таку класну екскурсію. Взагалі я обожнюю старі хатки, отакі. Люблю музеї під відкритим небом, як то кажуть. У нас біля Києва є таке Пірогово, може хто чув. Ось, також була там не один раз. Взагалі мені дуже подобається. І це сьогодні, бачите, заїхали так. І нам ця жінка розповіла історію цього дому, цієї хатки. Дуже-дуже цікаво. Надіюсь, вам також було цікаво. Думала, покажу більше, як ми відпочиваємо, ну, в плані того, що ми їхали купатися, а все-таки показала більше, бачите, таке відео довге вийшло. Ой, куди ви? Баранчики! Бі-бі-бі, йдіть сюди! А, Боже, ягнятка вон! А, хтось прип'ятий є. А, я так розумію, що дорослі особи не прип'яті, бачите? А маленькі бігають просто. Ай, Боже, які класні. Отакі ближче підходити не буду, бо вони бояться, бачите? Отакі красунчики. Ну, дуже гарно тут. Дуже не пошкодувала ні секунди, що сюди приїхали. Ну, а оце, бачите, солома зараз, яку вони зібрали. І це будуть хату накривати, тобто дах робити із соломи. Дуже цікаво, жінка розповідає. Ось так, знаєте, коли неочікувано попадаєш в таке місце і дуже отримаєш багато позитивних емоцій. Тому всім рекомендую заїздити в такі якісь невеличкі, нехай не дуже розрекламовані локації, і отримувати від цього естетичну насолоду. Ось, ну не знаю, мені дуже подобається. Ми так стараємося, у нас настільки красива країна, настільки багато є різного, що можна побачити, поділитися ним. Ну і я, бачите, стараюсь вам, коли ми кудись, ми рідко виїздимо, тому що дуже вдома багато роботи. Потрібно, звичайно, частіше. Ну, стараюся вам трішки показувати, де буваємо. Урізноманітнювати трішки свій контент. І ділитися позитивом. Ось такий город весь висапаний, така краса тут. Сливки ростуть, вишеньки. Але саме більше, подивіться, яке подвір'я шикарне. Це моя мрія, просто мати таке велике зелене подвір'я. Ну, у нас такого немає. Ось, але тут просто супер. Дивіться, який дім. А хатка. Вже будемо їхати, хочу. Подивіться, які кури шикарні. Хочу сфотографувати курочок.
яблучко. Ой, хоч і погане, але ж яблучко. Кисле. Кролики є, Іна? Покажіть кроликів. Будь ласка. Куди? Іна, моя дочка Іна. Трима. О! Ой, так. Так, і малюки! Чорний, ви не побачите. Але тут біленькі. О, каліфорнійці. Ой, які. От їм тут добре прохолодно сьогодні. Їм тут добре. Супер, їм тут взагалі чудово. Он тільки що попісям, ну нічого. А це ви що, у вас тут курчата? А боже, голошийка також, дивися. Тільки дивіться, бо вона... Я може, не, може, і не треба відкривати, вона щоб не... Вона агресивна. Ні-ні-ні. Ой, боже, які мацюпенькі. Зайчики. Їм тут добре. Дякую. Бач, оці такі голошийки, просто звичайні, які вони класні, скажи. О, а ця стала, щоб я її пофотографувала, диви. Ага. Дивись сюди. Тю-тю-тю-тю-тю. Кш-кш-кш-кш. Дякую вам за таку класну екскурсію. Приїжджайте, будете купатися, заходьте. Дякуємо, обов'язково. Картоплю в мундирах не беріть, я вже зварю. Ну ми ж не знали. Дозвоніть. Добре, все. Тільки позвоніть вже, так. А у вас є якісь... Якась інформація в інтернеті про це? Є, і є телефони, це все є? В карті Google карта. Ну це ми по карті приїхали. Там а є, там є все, там все зрозуміло. Телефона. Все, дякуємо вам. Щасливо, да, щасливо, до побачення. До